Двоє жителів Сумського району 43 та 29 років допомагали чоловікам призовного віку виїхати з України. За свої послуги вони брали до 3 000 доларів з однієї особи. За даними слідства, двоє мешканців області оформлювали фейкове опікунство, що надавало змогу безперешкодного виїзду за межі України. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем мешкання організаторів незаконної переправи поліцейські вилучили речові докази їхньої злочинної діяльності. Обом фігурантам вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.